Добрий день. Як працюєте, депутат? Та сьогодні дуже інтенсивно. Воскресіння? Так, да, так склалось. В зв'язку з тим, що долучилися до розчищення снігу, знайшли техніку. Зараз... Так, давайте з самого початку. Де знайшли техніку? Ну, є друзі, наприклад. В даному випадку це Скачко Віктор Миколаївич, депутат обласної ради. Ми давно знайомі, фірма «Астарта». Ви самі договорювалися? Ми домовились з ним, так. Да. І вчора він приїхав в Полтаву, ми прийшли на нараду до міського голови. Значить, він сказав, що готовий залучити до 12 одиниць техніки. Цю і заступник міського голови, і мер підтвердили, що така техніка потрібна. Сьогодні ми включились в організацію роботи цих тракторів, людей, забезпечуємо їх харчуванням, поселили людей. Вони готові працювати 24 години на добу з тим, що міняються події. Ми відпрацювали схему їхньої роботи. Єдине, що виникає на цей момент питання залучення тракторів, я не знаю, як вони точно називаються, це треба запитати, мабуть, Віктора Миколаївича. І, ну, і ми бачимо, що є можливість, якщо залучити маніту, які будуть розбивати цей сніг, то той трактор, який йде за ним, може розчищати дорогу. На цю хвилину немає розуміння, чи ШЕД заключить угоду по всій цій техніці. Але вона зараз задіяна і працює. МШЕД, я так, ну от я бачив розговор, таке впечатлення, що вони нервничають, що якісь фінанси уйдуть від них, або що це таке? Мені здається, що тут така ситуація, що ну от, була неорганізована робота. І треба було зрозуміти, що яка техніка потрібна. І вчора о 10-й годині ранку вже було зрозуміло, яка техніка може бути залучена. Тому до сьогодні вже можна було розписати і чітко сказати, що треба. Так як я бачу на Юрівці тут і підтверджує і в Ленському районі голова районної ради Дробідько, що якщо йде попереду ця маніту, то ці трактори можна залучати ефективно. Ну, далі вже якби в полі вирішення керівництва міста. А от ці 10 тракторів, які залучені, координують їх дії ви, я правильно розумію? Ну, я разом із Скачком Віктором Миколаївичем, разом із головами районних рад, ми на контакті із заступником міського голови Скропивкою Юрієм Івановичем, тому зранку було розподілено. Зараз ми дивимося на ефективність використання цієї техніки. Які дії вчинить далі МШЕД, я не знаю. Ну, як ви бачите, толк є від того, що ви робите? Ну, зараз вже три вулиці на Юрівці розчищені. В планах подивитися на Артема і розширити її. І це теж можливо. Там вже просили, дзвонили люди вже з Енгельса. Уже так, услышали. І на вулиці Енгельса теж. Ну, я просто хочу ще раз акцентувати увагу на тому, що з 10-ї години ранку вчора до 9-ї ранку сьогодні можна було чітко розписати логістику використання цієї техніки з врахуванням тієї техніки, яка є і МШЕД, і яка залучена від інших підприємців міста. Вчора о 10-й годині була нарада. На цій нараді було зрозуміло, хто із підприємців готовий давати яку техніку. Тому треба було визначити потребу. І цю потребу чітко довести. О 16-й годині вчора ввечері було сказано всім, що ця техніка, яка пропонується, вона потрібна. І, наскільки мені відомо, проведено перемовини із власниками заправок, що ця техніка буде забезпечена пальним. Гарантії такі були дані, тому сьогодні техніка стала до роботи. Якщо зараз в процесі вже використання техніки виникає якесь питання, то я вважаю, що це вже питання до керівника МШЕД Вовка. Це значить, що він не організував чітко роботу. Не отработали не алгоритм. Ну, логістику використання цієї техніки. Тобто є ресурс, його тільки треба грамотно залучити. Тому зараз техніка працює, але якщо ввечері, наприклад, скажуть, що з ними не буде заключена угода, звичайно, що Скачко Віктор Миколаївич вимушений буде цю техніку відігнати. Можливо, прийдеться залишити тільки та, яка буде працювати ефективно. Бо я так розумію, що сьогодні такі ж самі трактори є вже, і вони там стоять. Чому ж тоді Вовк не сказав, що зранку в 9 годин
до Маніту, до тих бульдозерів, які є більш потужні, буде залучена техніка ще паралельно. Поставити в парі ці дві одиниці, ну я не спеціаліст, але я так розумію. Той, хто розбиває спресований сніг, плюс той, хто зачищає цей сніг. І сказав, вибачте, от в нас наша техніка слабкіша, вона долучається до вашої, ми організовуємо, розписав вулиці, сказав, кому дійти. Цього було не зроблено. Тобто ініціативу взяли голови районних рад, Синєгівський зустрів цю техніку, яка прийшла із Шишацького району. І от на сьогодні включилися по Юрівці, Рибці, в Ленському районі Левада. Один трактор взяв Чебановський Роман, Октябрський район, він теж говорить, що для нього цей трактор працює неефективно, він його віддає. Два Маніту і один трактор працює в Ленському районі. Якщо Дробідько скаже, що йому потрібен цей трактор, то його теж можна залучити в парі із Маніту на Ленському районі. Ну от я так, як не професіонал, не спеціаліст, я так розумію ситуацію. Дякую большое.